Колекцію музичних інструментів житомирянка Ганна Івченко збирала протягом 10 років. Майже половина з них – різноманітні дзвіночки. Ці привезені з Амстердаму. Є дзвоник з символами Житомира, а такими прикрашають новорічний вінок. Цей видає церковний дзвін, а такі чіпляли на шию тваринам. Святкові дзвоники розташовували у дворі, і вони видавали звуки від вітру. Співучий дзвін, він має зверху ось таку ручку ваджну для розподілу енергетики, і він може співати, тобто грати без язичка. А ось цей дзвіночок старовинний називався служник. Тому що ним викликали слугу. Дзвіночок, який відбивав на кораблі склянки, на ньому є 1824 рік. Такий дзвоник використовували у повоєнні часи. Він призначався для скликання школярів на заняття. Всередині замість язичка тут вставлений, якщо ви бачите, гільза з патрона. І зивали за парти навчатись ось таким чином. Це лялька алтайська шаманка. В руці вона тримає із шкіри та жил справжній маленький барабан. Ось цей алтайський дзвіночок біля алтайської шаманки. У нього язичок не вільно рухається, а тільки спеціально закритий там такий. І він видає звук не весь час, а тільки при певних кроках. Окрім дзвонів, в колекції Гани Івченко є й різні ударні та музичні інструменти, що видають ритми. Наприклад, такі використовують у танцях. Ці давали дітям, щоб привчати до сприйняття звуку та ритму. А цим інструментом відганяли злих духів, говорить Ганна Івченко. Тріщуточка. З нею відправляли дітей бігати навкруги хати, ось так вони нею тріщали і відганяли всіляку нечисть від хати. Каратал видає дуже високий звук, теж який чують вуха Бога. Це бубенці, які мені привезли із Індії. Такі бубенці собі на ноги і руки зав'язували танцівниці. Кастаньєт теж слугував для того, щоб відбивати ритм під час іспанського танцю. Це рубель, за допомогою якого начебто прали, так? Це ложка дерев'яна, за допомогою якої начебто їли. Але ложка може давати ось такий звук, плюс доєднуються бубенці, і плюс в рубель ще можна подути. Дримба або варган був майже у всіх древніх народів. Цей інструмент використовували переважно для медитації. Вони поділяються на чоловічі та жіночі. У співочій чаші можна закип'ятити воду без вогню, рухаючи навколо неї спеціальною палицею за годинниковою стрілкою. Таким чином можна зарядитися позитивною енергетикою і отримати гармонію. І гармонізує. Ольга Грубсікора, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.